Після повного знищення Мар'їнки окупанти зосередили сили для удару у напрямку Курахового. Наступає достатньо широким фронтом від Мар'їнки на півночі і до Новомихайлівки на півдні. Ворог рухається вздовж основної дороги 0532 Курахове-Покровськ. Атакуючи Георгіївку в напрямку Максиміліанівки, Клиники виріс після знищення Мар'їнки, дещо розширяється. Окупанти силами 255-му та стрілецького полку 20-ї дивізії намагаються штурмувати Побєду. Очевидно, їхнє завдання – прорвати нашу оборону і вийти на рубежі по річці Сухі Яли в районі села Костянтинівка. Ворожі морські піхотинці, мотострілецькі підрозділи 33-ї мотострілецького полку пробиваються по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка. Завдання – прорватися до північно-східних околиць Новомихайлівки. Проте, зважаючи на те, що їм тут протистоять наші десантники, взяти населений пункт вони не можуть, тому намагаються огинути його з флангів, посилюючи удари з окупованого Солодкого. Резюмуючи, можна сказати, що проти наших підрозділів на Володарському виступі ворог кинув одну бригаду, три мотострілецьких полки та бригаду морської піхоти. Юлія Кирієнко повернулася з того відтинку, вона зробила матеріал. Побите ворожою артилерією поле. На ньому догорає російська бойова машина, одна з тих, яку щойно спалили українські десантники. Це околиці маленького села Новомихайлівка, що під Донецьком. За цей невеличкий, але стратегічний клаптик землі триває справжня масштабна битва. Два танки і три БМП з піхотою. Противник висунувся поранку, закинули димами. Повністю позиції були... Погана видимість, ранок, туман. Це боєць на псевдотокар, описує один з останніх штурмів росіян. Їх на цій ділянці фронту, яку тримає батальйон «Фенікс» 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, буває до 5 на день. Росіяни намагаються прорватися крізь мінне поле своєю технікою, незважаючи на втрати у живій силі та панцирниках. Техніка їхала по мінних полях, спереду їхали танки з тралами і за ними БМП з піхоти. Спалили по ітогу три єдиниці техніки, спалили. Один танк знищився. І знищити укріпрайон наших військ, аби потім у фланг вдарити вугледару. Так гаряче тут вже три тижні поспіль. За цей час наші десантники спалили понад 50 одиниць ворожої техніки. І нині дуже потребують дронів, аби краще бачити, звідки суне ворог. Ось за цим QR-кодом та номером картки на екрані можна задонатити їм на коптери. Проміжутки день, максимум два. І знову штурми, техніка, штурми, штурми, штурми. Підступи до Новомихайлівки всіяні тілами окупантів і кладовищем їхньої спаленої техніки. Та росіян це не спиняє. У них щонайменше втричі більше сил для розгортання наступу на цій ділянці. Основний напрям – навіть не село Новомихайлівка, де наші сили вже в оточенні з трьох боків. А сусідні Костянтинівка і Водяне. Якщо їх окупанти здобудуть, це переріже шляхи сполучення між великими укріпленнями наших військ під Вугледаром і тиловим Курахово. Та в цих нескладних умовах наші воїни продовжують стримувати росіян. І ціна надто велика. Це життя наших оборонців. Юлія Кирієнко, спецкор, марафон, єдині новини.